Василь Ріжко організував селянське фермерське господарство «Широке» у 1999 році на основі об'єднання земельних паїв 5 учасників. Та жодного дня підприємство не пропрацювало за прямим призначенням. Нашу землю захопили до сьогоднішнього дня і ще її не освободили. Ми зверталися в різні інстанції, прийнято десятки, сотні різних документів. У результаті судової тяганини тривалістю майже 16 років факти порушення чинного законодавства доведено. Призначено покарання у вигляді грошової компенсації усім учасникам сільськогосподарського підприємства, яку фермери наразі не отримали. Копійки не отримали, вони далі продовжують не виконувати. І до сьогоднішнього дня не виконують. Не виконуються ці судові рішення. На сьогодні вже понад 50 невиконаних судових рішень. У 2015 році пан Василь звернувся із заявою до казначейства Тячівського району про відшкодування боргу. Але, як кажуть, віз і нині там. Аби з'ясувати, чому казначейська служба затримує виплату відшкодування за заподіяну шкоду Василю Ріжко, звернулися до керівництва казначейства Тячівського району. Є ухвала суду, але в нас її немає, тому ми готуємо клопотання про видачу копії ухвали суду з Тячівського районного суду. З Хуцького районного суду. І як надійде це клопотання, ми будемо передавати документи на виконання за бюджетною програмою 350-40-40. І називається вона «Забезпечення виконання рішень суду, що гарантовані державою». Виконавча служба Тячівського району розписала виконання судового рішення на 82 місяці. Так само казначейська служба на виконання цих рішень ставить нас у чергу, але не каже після кого. Виходить, державні служби не відмовляються від виконання рішень та сплати відшкодування, але згідно з чергою, яка формується на рівні держави. Тож, коли селяни таки отримують компенсацію та чи не буде сума смішною через інфляцію – питання риторичне.